І прийшов я не один, дітки. Півник, з півником прийшов, зустрів по дорозі, так? Півник зустрів, він мені допоміг подарунки принести для вас, так, півник? Ми Мороза зустрічали, ми йому допомагали, а тепер ми хочемо грати, танцювати і щось. Червоно, молодці. Тепер мені треба дівчата. Пошмикнеться з таткою мамою на такий святковий час. Новий рік і день піснями щастя, он несе до нас. Як Дід Мороз робить рухи, ви повторюєте за мною. Танцюємо, добре? Як я роблю, так і ви. А я буду дивитися, хто вміє танцювати, а хто ні. Добре? І... Добре, дітки, сідайте, так? Добре. Ти в нас ще чаклун? Ні, Дід Мороз. Ми так чекаємо. Подарунків чекаєте, так? І... Thank you.
наші і любі батьки. Будь ласка, фотографуйтесь з Дідом Морозом.